І всім привіт! Не знаю, з чого навіть почати говорити. Сьогодні зранку мені потрапив відос до моєї уваги автора передачі 100-500. От він знаходиться десь в Австралії. Теж запізнюється з випуском своїх відосів. От, і він просто записав відео там про якісь останні новини. Ось я побачив, думаю, запишу я вам щось. Уже, як я сказав, пройшло 6 місяців і не знаю, що далі вам писати. Хочеться щось додати, щось поміняти. Ось, і поки що вирішив просто записати відео. У нас сьогодні весна, можна так сказати, потеплішало. Вийшов на вулицю і просто такий емоційний удар, я не знаю, такий кайф просто звідкіля. А, звідки? Звідкись, коротше. Просто змінилась погода і настрій відразу змінився. Це дуже класно, заряджає. Ось вирішив поїхати до океану, як завжди, моє улюблене місце. Ну, Централ Парк, of course. Ось зайшов в магазинчик, продавщиця. Така сумна була. І кажу, у вас така гарна посмішка. І вона одразу посміхнулась. Ось кажу, о, так краще. І вона побажала гарного дня. І я також сказав, давай. Будь на позитиві. Ось такі дрібнички дійсно піднімають настрій. І хочеться вам побажати, міняйте світ навколо себе. Да? Робіть добрі справи, хоч такі дріб'язкові. Да? Просто якщо ви змусите когось посміхатись, це вже класно. Ви почуватимете теме-ме. Себе теж набагато краще. Ось. І це був фільм класний. Заплати другому. Да. Коротше, робіть більше добра. Ось. І подивіться цей фільм, він класний. Я вже давно не бачив, але пам'ятаю, колись дивився. Ось. Що вам ще розказати? Прийшов до океану. Зараз вже не побачите, там десь далеко-далеко-далеко. Там, ось. На моєму пальці. Лайнер. Я такий, вау, мабуть, це знак. Тобто я тільки приїхав, вийшов на лінію там на дорозі. Іду і так бачу, що круїз, і думаю, все, мабуть, це доля. Мабуть, слідуючий буде круїз. Не факт, звісно, але, знаєте, такі маленькі знаки, так здивувався. А вдруг. Ось зараз гуляю по Брайтон Біч. Так називається райончик Брайтон. І завжди купа чайок, всі їх кормлять, дуже багато наших людей. Таке відчуття, ніби ти вдома, можна так сказати. Реально, я знаходжусь десь в іншому куточку світу, але відчуття такі, ніби ти, ну блін, ніби ти вдома, скажімо так. Звісно, не вистачає близьких людей і не можеш повністю це відчути. Але якийсь такий момент щастя, він, ну, я розумію, що я відчував його скрізь, да? І в Китаї, там, і в Індонезії, де я там ще був, на Україні. Ось, і ще я зрозумів, що я дуже скучаю за старими емоціями. Ну, те, що я вже прожив. І якось так за тим скучаю, так хочу повторити деякі моменти. Ось, але, на жаль, треба створювати нові. Минуле вже в минулому, і двічі одну річку не війдеш, як кажуть, правда? Ось, що вам ще сказати? Можливо, буде дощ. Ось таке от небо. Ніякого монтажа. Original quality. Оригінальна якість, я сказав. Да. Ось. Які у нас плани? Плани. Хочеться більше займатися. Ось тому поки що у нас іде підготовка до концертів Шерлін. Концертів до виступу. Ну що, пам'ятаєте, там була така Theater in Motion, театр в діях. Ось тому з нетерпінням чекаю цього виступу. Покрутити свою чорняву білочку. Сказано, да. Ось. Що ще? Ви ж нічого. Це, щоб вам було цікавіше щось, я вирішив записати. Це вже, кажу, третє. Блін, задувався. Ну, коротше, ви зрозуміли. А може, не зрозуміли. На днях почну писати, можливо, і сьогодні, що ще не знаю. Він було не дуже багато, але такі дріб'язкові. Можливо, поділюсь. А загалом дуже багато емоцій приходиться зранку, коли ти прокидаєшся, виходиш на вулицю і такий шторм думок, бам. Якби їх відразу, знаєте, передавати там на папір, чи там якийсь аудіозапис, щоб воно записувалося, це було б реально, ну, мозок працює, це вау. До кінця дня воно вже все забувається, і там, якщо ти не записав, то зовсім забув. Але відчуваєш, що якісь цікаві дії в голові приходять.
Ось хочеться більше читати, тому що такий духовний голод, як завжди. Треба більше і більше інформації. Бо зараз більше просто спостерігаю за собою, да? За своїми думками, що як воно приходить, звідки береться, де рухається, в що я вірю, в що не вірю, такий міф. Ось, надіюсь, ви мене чуєте, бо тут так хвилі перебиваються. 5 хвилин, це вже занадто багато, буде скучно. Все, друзі, вам гарного вечора і скоро буде інформація якась. Цілую, люблю ваш Зевс.